Добрий вечір, в ефірі «Лайв-студія». Навпроти мене у топ-гості рубриці сидить, перебуває лікар-інфекціоніст Анастасія Неклюдова. Анастасія, вітаю вас. Вітаю. Я дякую, що ви прийшли. От зразу для глядачів я вкажу про те, що Анастасія на ногах дві доби. І дві доби вона працює без сну, саме тому, що в Одесі, як і по всій Україні, неймовірно зростає кількість захворюваності на ковід. Саме через це доводиться сьогодні лікарям працювати понаднормово. І саме про це ми будемо говорити прямо зараз. Статистика невтішна. От по Одесі за останню добу захворіли на ковід 191 одесит, а 187 в лікарнях. При цьому 131 пацієнт перебував у важкому стані і 8 перебувають на апаратах ШВЛ. Це по міським лікарням. Це по міським лікарням, так. Це дані по Одесі. І виникає, звісно ж, питання, чи не пізно щось зробити вже зараз, і чи можна щось зробити вже зараз, окрім оцієї допомоги вже терміново, вже на місці, коли людина захворіла і потрапила до лікарні. Можно еще вакцинироваться. Вакцины никуда не делись. Более того, я читала сводки о том, что там какое-то неадекватное количество доз горят сроки, что их собираются вообще передавать по инициативе COVAX в другие страны. Вот. Поэтому можно все еще соблюдать основные правила безопасности, дистанция, мыть руки, носить маски в общественных местах, ограничивать такие вот близкие контакты. Вот. Но в целом... Сейчас все будет снова уже направлено на то, что будут просто оказываться уже помощь заболевшим. То есть все, что мы говорим, оно все просто идет куда-то в воздух. На самом деле никто ничего не соблюдает. Есть какие-то отдельные группы людей, которые вакцинируются. И, ну, правильно уже сказали, что те, кто хотели, вот реально хотели, те уже вакцинировались. Потому что вот буквально сегодня уже был, вроде бы как собиралась очередная группа активных, это вот группа по поводу вакцинации, уже говорили о том, что будет обязательно вакцинация для определенных групп населения, и тут же заходишь в эти соцсети, в Facebook, а там просто взрыв, что вот мы типа дошли, для прав людей, вот уже все, так? Демократии конец, заставляют вакцинироваться, поэтому... Угу. Ну от дивіться, одразу ж і роз'яснюємо для глядачів, насправді сьогодні Кабмін ухвалив рішення, що обов'язково мають отримувати вакцину саме освітяни і держчиновники. Тобто це вже зробили для правоохоронців, для Нацгвардії, освітян, ну... Обов'язково ще не можна було, але ми знаємо, що вже був тиск на школи з тим, щоб вакцинувалося 80% педколективу. От вже є рішення на рівні Кабміну. Це може бути дієвим? Дело в том, что у нас все решения, это все, оно прекрасно есть, но у нас нет вообще адекватной какой-то пропаганды, коммуникации. У нас все делается через силу. Все единственное, что у нас классно ведется страничка в Фейсбуке нашего Министерства здравоохранения. Они классно пишут посты. Но кто ее читает, кроме медиков? Вот, потому что где это все на билбордах, где это все на телевидении, где это все в прайм-таймах, где это все по радио? Этого ничего нет. А вот это основная масса людей, которые должны быть вакцинированы, вот эти все, они как раз смотрят телевизор, они читают ленту Фейсбука профессионально. Угу. Вот и все. Ну от ми сьогодні працюємо саме для таких людей, але я з принципу об'єктивності не можу вмовляти вакцинуватися, я можу тільки своїм прикладом показати, і я не в одному ефірі казала про те, що я вакцинувалася, у мене два щеплення китайської вакцини Коронавак, китайською я не побоялася, я навіть не дочікувалася появи Файзеру, все пройшло добре, жива, здорова, і продовжу працювати для вас, бо я теж маю забезпечувати безпеку своїх гостей і спілкуватися з людьми, знаючи, що я максимально, як можу, захистила себе. Я вакцинувалася ще в кінці февраля, коли вакцина поступила тільки в Україну, тобто от буквально во второй день, як вакцина з'явилася в Україні, я вакцинувалася індійською AstraZeneca.
І, як видите, теж жива. От давайте, до речі, нагадаємо телеглядачам про терміни дії. Бо сьогодні я нарешті підтягнула свій сертифікат у додатку «Дія». І з подивом побачила, що мій сертифікат буде діяти лише до січня 2022 року, а щеплення зробила у липні. Вони вже і справили, і будуть, значить, сертифікати з двома вакцинами год на год. Просто ще рік. В дії те, що не обновилося. Це вже був приказ, вже його розіслали, просто ще не пройшло обновлення. Технічний момент. Да. Тобто все ж таки поки що говоримо про щеплення раз на рік. Да. Але ми знаємо, що вже є в деяких країнах три щеплення. Бустерні дози, да, почали вводити, але учитывая того, що навіть дві дози дають неплоху імунологічну защиту від тяжелих случаїв, краще би зосередоточити, звісно, третю дозу, дати кому-то її першій. Тобто в умовах того, що у нас все-таки дефіцит вакцин по миру, ми не будемо говорити зараз розвитої країни, які, собственно, і сконцентрировали в себе вот это вот огромное количество доз вакцин, то лучше бы остановиться пока на двух и привить большей частью все-таки уразливее вот эти вот группы населения, хотя бы одной, а лучше двумя. Угу. Потом уже рассматривать варианты бустерных доз. Что возможно, лучше их потом, ну то есть две дозы сейчас, потом одна доза, например, там каждый год или что. Но не сейчас сразу три дозы, это просто расход вакцин. Навіщо вона взагалі-то, ця третя доза? Ну, так как при вакцинации от гепатита Б. Две через месяц, третья через полгода. Она максимально усиливает иммунный ответ. То есть это, в принципе, вакцинация, это абсолютно нормальное дело. Третя вакцина має бути такою ж, як і перша і друга, у такому разі, якщо вона бустерна. Ну, да. То есть, несмотря на то, що є вже дослідження о том, що можна мішати вакцини в цілому, но все равно поки що, по-моєму, ні в одній країні, у нас точно не прийнято о том, що ми різні типи вакцин робимо, смішуємо. Ми можемо між собою міняти матричные вакцины разные, то есть можно Модерну заменять Файзером, Файзер Модерной, потому что это один и тот же принцип вакцины. Вот. Можно разные варианты AstraZeneca делать, потому что это одна и та же вакцина, просто изготовленная на разных заводах. Единственное, с чем нельзя мешать, это CoronaVac, потому что это принципиально другой тип вакцины, точнее, это, наоборот, самая классическая вакцина в понимании, потому что это просто убитый вирус. Вот. Угу. Поэтому... Ну, до речі, ви самі заговорили про види вакцин. Скільки тут було на вашому місці медиків, всі казали, немає поганих вакцин. От що є, тим вакцинуйтеся. Зараз є вибір. І зараз складніше українцям його робити. Вибір робить людей нещасними, так. Да. Ви щось рекомендуєте, радите, до вас приходить пацієнт у кабінет. Я розумію, тайна лікарняна, але все ж таки, ви кажете, от все ж таки, якщо у вас є можливість там, модерною, от робіть модерну. Ні, я завжди говорю, що в наличі зараз, тут є зараз, наприклад, Pfizer, CoronaVac і AstraZeneca. Вот. Я обычно говорю так, що от Pfizer більше болить рука, це правда, більшість людей, які перевиваються матричними вакцинами, говорять, що дуже сильна місцева реакція. CoronaVac переноситься обычно легче всего, от AstraZeneca действительно температура такая, вот именно чувство ломоты, вот именно интоксикационная такая, вот первые где-то там день-два. То есть спрашивают часто про тромбозы, я говорю, что тромбозы есть риск везде, абсолютно. То есть, Незалежно від вакцину ви маєте на вас? Ну, у AstraZeneca больше периферические тромбозы. Например, про Pfizer говорят про тромбозы синусов головного мозга. Ну, то есть исследования, то есть тромбоз в данном случае не связан не совсем с видом вакцины конкретно, он связан с S-белком коронавируса. Все вакцины направлены на то, чтобы этот белок каким-то образом доставить в организм человека. Именно он потом провоцирують гіперкоагуляцію, поэтому попередити якось це до вакцинації неможливо. Пропити якийсь препарат, наприклад, якщо людина приймає якісь антикоагулянти, антиагреганти, то їх потрібно просто продовжувати. Но спеціально починати їх пити до вакцинації, спеціально для цього часу, совершенно нет никакой. Ну, рекомендацій таких нет. Угу. Чи цікавилися ви історію трагічною з хлопцем, який помер одразу після вакцинації? Чесно, я тільки увидела новость, прочитала, і у мене... Это же буквально вот на днях случилось. Так, у меня днями. Не было времени для того, чтобы прошерстить конкретную информацию. Насколько я видела, что сказали, что заявление, что будет разбирательство, что будет вскрытие, но на этом дальше я пока не следила за этой историей дальше. Поэтому... Угу. Ну, тож і тоді коментувати не будемо, але з'являються повідомлення, так, раз у разі, про людей, які помирають одразу після вакцинації. Это называется
несприятлива подія після вакцинації. І кожна така несприятлива подія має бути... должна быть расследована. То есть должна создаваться комиссия определенная, которая будет эти случаи расследовать. Должно проводиться вскрытие, проводиться определяться причинно-следственная связь и все остальное. Никто не говорит, что сами же, даже в тех же инструкциях, в описаниях, сами производители говорят о том, что есть осложнение, может случиться аллергическая реакция. Ну, то есть действительно. Но в общем разрезе, в контексте нашей популяции человеческой, все равно этих случаев ну, достаточно мало. Угу. Мало в нашій країні чи загалом? Я говорю, популяція, взагалі, в принципі. Тобто, якщо ми візьмемо, що там алергічна реакція виникає там один на какой-то там мільйон случаїв. Ну, тобто, навіть якщо у нас прив'ється, допустим, там 4 мільйона, то это у скольких людей буде алергічна реакція? А скільки людей зато можуть попасть в больницу і не вийти оттуда? Угу. От щодо саме... К сожалению, это, ну, така от математика, вона звучить ужасно. Я розумію, що кожен все одно думає завжди о себе. Тобто, статистика жорстока, ніч так. Да, ну, то есть, вот, к сожалению, оно звучит так сухо. То есть, мы, ну, либо так, либо так. И я прекрасно понимаю, что каждый человек хочет, чтобы это было не с ним, чтобы это случилось не со мной. Поэтому, естественно, он больше думает о том, что, ну, вот, пускай они все привьются, а вот я о себе лучше подумаю. Тихенечко пересиджу. Да, ну, то есть, але так не стається, на жаль, часто. Іноді так буває, а іноді ні. І приклад моїх батьків показує, що коли вони тяжко перехворіли, то в якийсь момент, коли термін збіг, антитіл, ви можете як професіонал мене виправити, скільки там, 4 місяці, так, як правило, після захворювання дають лікарі? Ні, зараз вже рекомендують, от переболіли, виздоровіли, йдеш вакцинуватися. Ну, от мої батьки одразу ж пішли вакцинуватися, тому що вже були налякані. Якщо ми робимо вакцинацію зараз, от восени, так, от прямо цей момент, скажімо, ну, завтра, і вже знаємо, що розповсюджується новий штам Дельта, країною. Да. Чи є ризик? Я вакцинуюся, а тут ще й зустріну джерело захворювання. Ніхто від цього не захищен. Ну, дійсно, таке може бути. Я скажу, більше того, у мене от були кілька случаїв, буквально моя от подруга, вона зробила вакцину, у неї температура піднялась. Ну, звісно, зробили AstraZeneca. Раз температура, два, третій, четвертий день. Я кажу, да ненормально, це вже від вакцини, вона вже повинна була упасть. Іди, зробили тест. Вона зробила тест, вона положить. Ну, тобто, зробили вакцину ровно в продромальний період. Тобто, в тот а момент... чи не стала вакцина причиною захворювання? Вона не може. Такого не може не бути? Не може бути. Вакцина не несе в себе... Ну, тобто, коронавак – це убитий вірус повністю. Всі остальні вакцини не несуть в себе генетичного матеріалу вірусу в достатньому кількості для того, щоб визвати заболівання. Що AstraZeneca, що матричні вакцини несуть в себе тільки частину генома віруса, який відповідає за формування тільки одного білка коронавіруса. Тобто для того, щоб вірус мог передатися, він має розмножатися в організмі. Для цього йому потрібен весь комплект його білків. Угу. А тоді у випадку вашої подруги хвороба переноситься складніше, якщо вже є введена вакцина? Ні, вона принесла її обычно. Ну, то есть там температура, слабость, где-то две недели, кашель. Угу. Ну що ж, тоді можна не боятися вакцинуватися, навіть якщо ти заразишся. Ну, нет. Тоді буде подвійний імунітет? Ну, такого не существует, двойного иммунитета нет. На такого жаль. Понятия не существует, нет. Ну, просто, то есть, да, такое может быть, учитывая, что, например, между AstraZeneca, ну, раньше была разница 3 месяца, сейчас уже сократили, вот, действительно, ну, есть такая возможность, что можно заболеть между вакцинами. Придется, все. Значит, вторую вакцину мы пока не ставим. Вторую дозу имеется в виду. Угу. А коли другу тоді треба ставити? Коли другу треба ставити? Якщо так вже сталося, людина хворіє, вона одужає, і скільки треба? Можна зробити після того, як чоловік встановиться повністю. Угу. Для цього треба здати аналізи, напевно, так? Щоб лікар подивився. ПЦР потрібно здати або антиген, для того, щоб визначити, що вже він не є, або просто по клінічному виздоровленню. Угу. Анастасія, я сьогодні чула таку інформацію про те, що це теж така окрема історія однієї людини, яка звернулася до свого сімейного лікаря, ходить до нього вже багато років, вся родина ходить до цього лікаря, і лікар, опустивши очі, вказала на те, що я не рекомендувала
вам вакцинуватися всім. Чи багато зустрічаєте таких колег у співтоваристві медичному? І, можливо, ви знаєте, чим послуговуються такі люди, коли вони рекомендують? Конкретно от таких колег у мене, к щастю, нет. Но сейчас, вот особенно, когда появилась вот эта вот обязательная вакцинация, вот буквально сегодня, мне очень много написало коллег с вопросами: «Привет, а что она заставляет, а что вакцинировать, а что делать, а что, как готовиться?» Ну, то есть какие-то такие больше вопросы, то есть «А что ты делала? Ну, а что посоветуешь?» Вот. Так, чтобы у меня в моем окружении были бы люди, которые бы отговаривали от вакцинации, у меня нет таких. Чем это спровоцировано? Не знаю. Теж не зрозуміло. Ну, є якийсь определенний людей, количество людей, которые вот относятся к любителям теорий заговоров, вот к сожалению, не всегда врачебная профессия является вот таким вот, скажем так, обязательным наличием жесткого критического мышления, то есть. Ви на своїй сторінці у Фейсбук викладали посилання дуже такого цікавого тексту, ймовірно, вашого колеги, який розповідав про академіка Академії медичних наук України. Я не згадаю зараз прізвища пані Жолобко, щось таке. Да, вона видна антивакцинаторша. Да. І, якщо так можна казати, перепрошую за таке слово. Але вона є академіком, офіційним, напевно, професором. Ну, так? Це один із прикладів, да, того, що не завжди учене звання може співпадати з наличием критичного мислення такого. Але саме ця жінка пропагує так м'яко антивакцинальні ідеї, посилається на приклад Росії, да. Яка, до речі, Російська Федерація бустерну дозу теж дає, так, поряд з нашими сусідами іншими. Не знаю, що в Росії взагалі. Ну, що ж, найголовніше, що хотіла спитати у вас, і це я теж побачила у ваших сторіс, це те, що тепер ковід, і я так розумію, це ж там дельта, проявлюється як кишечна, кишкова інфекція, да. Так? Розкажіть про це, як саме проявляється, і коли ви стали запідозрювати, що це не розлад шлунковий? Ну, во-первых, є у нас... скажем так, просто порядок госпитализации, поэтому все люди, которые идут в кишечное отделение, они все обязательно проходят тест на COVID. Вот и все. Когда начали... Во-первых, про то, что штамм Дельта характеризуется кишечными проявлениями, писали еще заграничные доктора, еще где-то с конца весны, лета, когда вот только-только начинал появляться. Вот эти вот только первые сводки, было зарегистрировано это все. Но как-то среди огромного кишечного детского, скажем так, сезонного завала кишечных инфекций, то есть тестировалось, все было нормально. Но в любом случае классический кишечный пациент, скажем так, он отличается от пациента, который ковидный, но с проявлением кишечного пациента. Потому что при кишечной инфекции очень сильно выражена интоксикация в плане вот этих людей сильно тошнит. Если диарея, то это вот именно профузная диарея. Это чаще всего все-таки они связывают с какой-то едой. Это внезапное начало. Вот. Тут пациенты все, которые и более того, они очень хорошо, быстро реагируют на инфузионную терапию. То есть их откапал хорошо, дал им хороший объем жидкости. Им практически всегда становится сразу хорошо, и они уходят домой. Плюс это пациенты такие, которые... они довольно, несмотря, если не сильно большие потери жидкости, то они довольно активные. Вот все пациенты, которые вот сейчас вот приезжали с кишечными проявлениями ковида, они все были достаточно такими... слабенькими, так? Очень слабыми. Все отмечали резкое повышение температуры 38-39 градусов, при этом все-таки у некоторых какие-то катаральные проявления были, то есть такие легкие. То есть говорили, что повысилась температура, начался легкий кашель, а потом на второй-третий день присоединилась диарея и рвота. Или наоборот говорили, внезапно повысилась температура, рвота, диарея,
как обычно, начал принимать сорбенты, там, нефуроксазитом, что они все обычно принимают, говорит, а потом пару дней температура не падает, не падает, еще и кашель появился. То есть вот так. И плюс они, ну, в общем, они очень слабые, действительно, очень слабые. Был только единственный один мужчина, у которого вообще не было катаральных проявлений. То есть ничего, просто вот действительно классическая кишечная инфекция. Температура, рвота и диарея, и причем еще и небольшие такие боли в животе, урчащий живот. То есть, ну, если бы я вот просто по плану не сделала бы ему тест... То, можна, можливо, ми... і одразу ж не дізналася. Да, так, да, вже потім. Да, да. І маємо повідомлення на Viber, цитую того глядача. Лікар, який проводить ЛКФ, стверджує, що вакцина проти коронавірусу призводить до захворювання на ВІЛ через 2 роки після введення. Нібито Боже, про це говорить це якийсь італійський професор. Чи правда це? Анастасія, одразу ж роз'ясняйте, тому що я не знаю, що таке ЛКФ, по-перше. Лічебна фізкультура. Ага, ЛФК. ЛКФ? ЛКФ. Ну, можливо, тут так. Може бути ЛФК? Уточніть, будь ласка, нам туди ж в сообщення. Ви, може бути, імели в виду ЛФК? Так, і що вакцина проти коронавірусу призводить до захворювання на ВІЛ через 2 роки після введення? 2 роки не пройшли ще з моменту початку вакцинації. Звідки цей італійський лікар може про це знати? Во-первых, да, дійсно, навіть 2 года не пройшло ще з моменту початку пандемії. А во-вторых, ВІЧ-інфекція – це совершенно другой вид інфекції, який передається другими путями. Як ми всі знаємо, це через кров, це половий путь, це від матері к ребенку. Це совершенно другой тип вірусу, которого, я думаю, що, возможно, це связано, вот это моя личная такая вот сейчас фантазия, с чем это может быть связано. Почему людей некоторых пугают мРНК-вакцины? Потому что мРНК-вакцина – это матричная РНК. РНК – это где-то же возле ДНК, а ДНК – это наш геном. Значит, скорее всего, вакцина встраивается в наш геном, и все будет очень плохо. Так вот, сразу рассказываю, что матричная РНК не может встроиться в человеческое ДНК. Единственный, действительно, вот... Какая тут связь с ВИЧ-инфекцией? Единственный вирус, который может встроить свой генетический материал человека, это вирус иммунодефицита человека. И чтобы это сделать, он с собой приносит необходимые белки. В организме человека белки, которые бы делали бы из РНК, ДНК, или встраивали вот такой вот генетический материал, у нас отсутствуют, как у вида, их просто нет. Наша генетическая информация всегда реализуется в одной последовательности. ДНК, то есть ген, матричная РНК, вот, ну и дальше белок уже. То есть только в такой последовательности. В обратной последовательности может только ВИЧ. И он приносит это с собой. В нашем организме этих белков нет. И в вакцине тоже нема. В вакцине нет. Угу. Вот. Это только у него есть такая функция. Поэтому он относится к отдельной группе. Это ретровирусы так называемые. Поэтому встроиться в ДНК человека и вызвать какой-то иммунодефицит вакцина не может. У нас просто физиологически нет такой возможности. Вот ви про все. Таке припущення чули до цього моменту? Ні, я не про ВІЧ ще не слышала ні разу, но то, що вот вакцина встраивается в геном человека, делает его мутантом. Почему вот девушки говорят, вот очень, кстати, часто слышала, что я не хочу вакцинироваться, потому что мне ще иметь детей. Угу. Вот. Я думаю, что это вот к тому же, что, скорее всего, вакцина встроится в генетический материал, и будет уже ребенок не ваш с мужем, а ваш муж и Pfizer. Можливо, це і не так погано. Це був жарт. Про оці закиди щодо людей, які там щось себе надумують. От буквально сьогодні у мене була ситуація, я у магазині говорила по телефону, в навушниках з родичкою. І ми обговорювали саме вакцинацію. Я своїм досвідом ділилася, що я робила, коли, як себе я почувала. А от там мій чоловік так себе почував тощо. І до мене підійшла жіночка, спитала, підкажіть, будь ласка, це на дитину підійде курточка? Я кажу, так, звісно ж, підійде. А от щодо вакцин, я вам скажу, не можна їх робити. Не можна, бо це ж генетичне викривлення буде. Я не стала їй розповідати про те, що я коронавакум класичною вакциною щеплена і до генетичних взагалі-то процесів вона не має стосунку жодного. Але насправді це просто навала людей, які так вважають. І з цим нічого не поробиш. Возвращайте в 11 клас в школу. Серйозно. Ну так, вивчати хоча б основи генетики, так? Те, що дають з курсом хімії та біології.
Анастасію, ще один такий тривожний момент. Просто жах відбувається в месенджерах з цього приводу. Mm-hmm. Дайте контакт медика, який за 1000 гривень зробить сертифікат вакцинації. От чесно кажу, просто вже люди просто діляться, і багато кому це потрібно, купити сертифікат. Mm-hmm. Ми розуміємо, що коли медики тут на вашому місці мені теж казали про те, що нам хоча б 50% населення дорослого треба щепити. А ми розуміємо, що ми навіть об'єктивної статистики наразі не маємо, тому що багато людей просто купили ці сертифікати. Ви з цим стикалися вже з купленими сертифікатами? Ні, лично я ще не сталкивалася. Мене теж спрашують, дуже часто спрашують, але я ніколи. Я говорю, що не хочете вакцинуватися, несіть відповідальність за ваш відказ. От і все. От з цього приводу ми сьогодні з вами про одне нововведення вже розповіли, яке Кабмін ухвалив, так? Це йдеться про обов'язкове вакцинування освітян та держчиновників. Але є ще одне рішення. Хочуть карати за видачу і використання фейкових ковід-сертифікатів. Я просто, знову ж таки, для глядачів це озвучу. Поки що це законопроєкт, його буде подано до Верховної Ради. Питання, проголосують чи не проголосують, але мені так здається, що таки проголосують. Так от, за видачу, перепрошую, за свідоме використання такого підробленого документу буде штраф від 17 до 34 тисяч гривень або обмеження волі на 2 роки. А от для тих, хто буде видавати такі документи, буде 68 тисяч штраф. І обмеження волі на 2 роки, ну і найголовніше, що можна буде обіймати посаду, певно, 1-3 роки. Тобто лікар залишиться без роботи, по суті. Так, хто буде це робити? І 170 тисяч або позбавлення волі до 3 років за підроблення таких документів із метою розповсюдження. Тобто, якщо медик буде робити їх пачками, то, напевно, або це маються на увазі якісь фірми, ланки, так, проміжні. Як гадаєте, по-перше, чи можна це всередині медичної сфери відслідковувати якось? Там, це підроблене свідоцтво чи ні? Ну, звісно, тому що на сертификате должны стоять гербовые печати лечебного учреждения, то есть как минимум, в принципе, это можно сверить, действительно. Во-вторых, вопрос тут, как они работают. Если этот человек действительно заносится в базу, то можно зайти посмотреть. То есть смысл в том, что, договариваются, получается, с врачом. Врач, ты приходишь на прием, получается, две дозы, например, там две дозы просто, по сути, выливаются в раковину. Человек заносится, получает свой сертификат. Или же это вообще идет в обход всей любой медицинской системы, то есть это просто фейковый бланк с поддельными печатями, с поддельными подписями. То есть вот вопрос тут, как оно будет провернуто. Який механизм можно выявить и будет, да. И так выходить? Ну, получается, то если это будет через медицинского работника, грубо говоря, что вот он просто выльет, например, эти там две дозы вакцины, ну, можно просто, например, сдать антитела, посмотреть, действительно ли человек вакцинировался. Не можно людину сдавать? Нет, нельзя. Ну, то есть вот такой вариант, конечно, будет тяжелее проверить. А вот вариант с классическим подделанным сертификатом, не знаю, человека просто может не быть в базе, либо это можно сверить печати и посмотреть о том, что это... Я слышала такой случай, наша пограничная служба остановила людей с такими вот поддельными сертификатами, и значит, там стояла печать гербовое лечебного учреждения, которого сейчас уже не существует. Mm-hmm. То есть это была типа поликлиника, которая уже трансформировалась в КНП, она стала там КНП, ЦП, МСД. Старая там печатка просто, да, была, да, так? Да, mm-hmm. Да, да. Вот была, стояла старая печать. То есть она вроде бы как и старая, но такого лечебного учреждения уже, ну, по сути, не существует. До примусовой вакцинации как медик ставитесь? С одной стороны, я, конечно, очень уважаю права людей и считаю, что каждый имеет право действительно делать то, что он хочет. Но при этом он должен тогда нести ответственность за свои поступки. Если ты отказываешься от вакцинации, так стой до конца. Пускай тебя уволят с работы, загреми в реанимацию. Ну, то есть тогда не нужно потом кричать о том, что вот все плохо, вот так вот. Если, но, с другой стороны, как именно, как человек, который смотрит на данную, как на эту ситуацию сверху, я понимаю, что есть какое-то такое вот здоровье популяции стоит выше, чем здоровье индивида.
к сожалению. То есть... Зрозуміло, але знову ж таки так само цинічно, як і статистика, да, виходить, тому що ми стикаємося, ми про свої життя піклуємося, да, про життя конкретних наших родичів, так, близьких людей. Щодо медвідведення, сьогодні такий механізм існує, якщо у людини є певні захворювання, вона може уникнути примусової вакцинації? Ну, якщо у нього конкретно є противопоказання, наприклад, у нього там зараз обострення якогось хронічного захворювання, у нього, наприклад, у чоловіка зараз глибокий імунодефіцит, йому не можна робити живу вакцину, наприклад, живу вакцину, або таку, ну, то есть, при глибокому імунодефіциті не можна робити. Це приклади ВІЛ-інфікованих? Да, то есть, при глибокій супресії, імуносупресії, не можна зараз ще поки робити. Більше того, що, ну, не те, що просто не можна, а вона буде, ця вакцинація, безполезна. Человек просто на нее не отреагирует. Угу. Вот. Например, нельзя делать... то есть, если у человека тяжелая аллергическая реакция на разные... Ну, то есть он аллергик по жизни, например, на разные введения вакцин. Если, ну... Если это аллергия на амброзию, например? Нет, на амброзию... Это не к этому не относится. На разные медицинские препараты, абсолютно. То есть, если были раньше тяжелые реакции на введение других каких-то вакцин, то в целом тоже стоит задуматься. Ну, в любом случае человек остается полчаса в лечебном учреждении. Вот. За півгодини нічого вже може не статися? Все відбувається на страшніше. Если это острая аллергическая реакция, то да, это первые полчаса. Поэтому человек остается первые полчаса в лечебном учреждении. Угу. Вот. В принципе, ну, то есть, если сейчас, если это онкология, сейчас не ремиссия, человек, ну, тоже там. Це робить сімейний лікар медвідведення? Да. Так. Анастасія, у нас залишилося буквально 2 хвилини. Я хочу ще спитати про грип, тому що нібито вже з'явилися перші вакцини від грипу в Одесі. Хоча сьогодні ми навіть з колегами гуглили і намагалися на сайті таблетки.ua знайти хоч щось. У Києві є. Наче до нас ще не дійшли. Не дійшло. Ви рекомендуєте робити от зараз в пандемію ще й щеплення від грипу? Так, да, звісно. Потому что грипп с коронавирусом еще в прошлом году говорили о том, что они могут быть абсолютно одновременно и утяжелять течение друг друга. Поэтому геморрагический отек легких при гриппе, либо то, что мы имеем про коронавирусе, мне кажется, что тут не стоит выбирать из двух зол. Я в прошлом году прививалась. В этом году тоже собираюсь тоже прививаться и от гриппа. До речі, медики безкоштовно, я сподіваюсь, вакцинують від грипу. К тому времени, когда у нас появились вакцины для медиков, я уже провакцинировалась как 2 месяца. Угу. Тобто ви за власний кошт просто купила в аптеці, так, і зробила. Да. Ми очікуємо на яку кількість орієнтовно вакцин? Зазвичай 3-4 різних, і як обрати яку для себе? Да, точно так же, просто они все в принципе, похожи друг на друга. Обычно у нас приходят, что ваксигрип, инфлувак, джисифлю последние годы были, и что-то еще четвертое, я, честно говоря, даже уже и не помню, какая четвертая вакцина была в прошлом году. Все вакцины хорошие, все вакцины много лет уже на рынке, они все живые, что самое главное. А, нет, нет. Вот. Дело не в этом. Дело в том, что они, некоторые из них трехвалентные, они за счет 3 штаммов, некоторые 4-валентные. Поэтому, в принципе, точно так же вакцина от гриппа не защищает полностью от заболевания, но от тяжелого течения... Угу. Ну що ж, ми з вами провели сьогодні просвітницьку роботу, я вважаю, важливо. Я вам дякую, що ви попри таке от такий стан вже безсилий, все ж таки знайшли ці сили, прийшли до нас і розповіли цікавинки про хворобу. От, до речі, те, що вона проявляється саме як кишкова інфекція, це, здається, досить нова інформація. І принаймні телеглядачі вже будуть напоготові, якщо щось станеться, то можна швиденько зробити тест і хоча б точно знати, що лікувати конкретно. Дякую вам, бережіть себе, більше відпочивайте, бо Одесі ви потрібні. І я так гадаю, що жовтень і липень буде непростий для вас, і для одеситів теж. Анастасія Неклюдова, лікар-інфекціоніст, була сьогоднішньою гостею у лайв-студії. Далі ефір продовжить світові новини. Я не прощаюся. Ми побачимося о 19:20. Сьогодні просто медичний день на 7-му. Знову буде медична тема. Не примикайтеся.